Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні розкажемо про таке. Проти забудови кіосками і місцеві мешканці вдруге знесли паркан на Холодній горі. Дзеркальний струмінь закрили на ремонт. У скільки місто обійдеться відновлення водограю? Лебедине озеро на воді. Як відпрацьовують па-артисти балету? Будівельний паркан біля станції метро «Холодна гора» знесли вдруге. Зробили це представники політичної партії «Національний корпус» напередодні увечері. Їх покликали місцеві мешканці. Чому знесли огорожу та що відповідають у районі адміністрації, дізнавалась Альона Рязанцева. Ось так напередодні ввечері зносять паркан, що поряд зі станцією метро «Холодна гора». Знести огорожу попросили представників політичної партії «Національний корпус», розповів місцевий мешканець Олег Чогрін. Ось вид цього будівництва з 8-го поверху. Можете глянути все, що відбувається. Олег Чогрін у будинку навпроти мешкає майже 20 років. Каже, місяць тому за парканом почали будувати кіоски. Мені не подобається те, що раніше, скажімо, виходя на тротуар, я бачив. Мені не подобається те, що раніше, виходячи на тротуар, я бачив широкий простір, а тепер просто бачитиму якийсь коридор, незрозуміло з чим. Це тисне психологічно. Я не бачу гострої потреби для міста тут, у таких кіосках. Олег розповідає, наприкінці серпня цей будівельний паркан вже зносили. Робили це місцеві мешканці та Нацкорпус. Потім огорожу відновили. І, як ми бачимо, вже заливають фундаменти, тобто це буде вже не мафія, а капітальне будівництво. Ми насправді проти мафії. З питанням, що саме зводять поряд з метро, місцеві вчора прийшли до очільниці Новобаварської райадміністрації Тетяни Цубульник. Якщо це капітальне будівництво, то дозвіл на видачу землі мають надати на сесії міськради. Ось що їм відповіла Цубульник. Тут немає жодних наливайок, там будуть тільки продукти, наскільки я знаю, молочні, одяг. Давайте ми зустрінемося там з забудовником, там буде виконувач обов'язків голови адміністрації, там буде юрист від забудовника. Тому що я це у соцмережах бачила, і я їм подзвонила, і вони сказали, що вони там будуть сьогодні з документами. Із забудовником місцеві мали зустрітися о 7-й вечора. Прийшов тільки виконуючий обов'язки голова Холодногірської адміністрації Григорій Кашлаков. Площа невідома. Треба буде дочекатися забудовника, і ми тоді все вже подивимося. Дочекаємося забудовника, у якого є проєкт. Я не пам'ятаю, хто фірма, я не пам'ятаю, хто у проєкті записаний. До місцевих представники забудовника не прийшли. Давайте демонтуємо повністю цей забор. Сьогодні паркан виглядає так. Відновити його намагалися робочі з 9-ї ранку, каже Андрій Іванченко. Він буде сидіти і чекати, поки я відійду. І поки я буду тут стояти, він ніяких дій робити не буде. Я ходив кожні півгодини, вони якісь дії проводили, але встановлювати забор вже не встановлювали. Вони там розпилювали щось. За словами Цубульник, договір на забудову підписувало комунальне підприємство «Сучасне місто». З питанням, що саме будуватимуть біля метро, кореспонденти Суспільного звернулися до офісу підприємства. На місці керівництва не було. Мені потрібно ознайомитися, але ці питання, які ви задаєте, я не можу відповісти, не повноважений. Альона Рязанцева та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею самоправство. Після першого повалення паркану, розповіла речниця Нацполіції у Харківщині Ольга Грабар. Зараз тривають слідчі дії щодо законності забудови. Максимальна санкція статті – арешт до 3 місяців. Також вчора надійшла інформація щодо повторного знесення забору. Заяву, каже Грабар, долучили до справи. Чи безпечне повітря під Чугуєвом поблизу пожежі на торф'яниках перевірять у найближчі 2 дні. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник голови місцевої райдержадміністрації Григорій Танков. Сьогодні аналізи брали на території шкіл у селищах Малинівка та Коробочкине. За даними Танкова, дим над полігоном тримається тиждень. На завтра у нас заплановано теж Малинівка, але о 6-й ранку. Бо люди жалуються, що саме в 6-й ранку повітря задимлене, а потім вже близько 10-ї години ситуація нормалізується. І звідки в 10-й ранку вони поїдуть на Нову Покровку до школи брати аналіз
І післязавтра у нас буде братися аналіз на Ісхарі. Пожежу на полігоні біля селища Башкирівка локалізували вчора близько 11 вечора. Площа горіння торф'яників – 3 гектари. Місцями вогонь перекидається на сухості. Він вигорів на площі до 10 гектарів, розповів речник Міністерства оборони у Харківській області Віталій Саранцев. За його словами, нині там працює інженерна пожежно-рятувальна техніка і групи саперів. На полігоні ймовірні вибухи снарядів, які лишалися у землі по 30-40 років. Сьогодні після обіду до гасіння залучили пожежні вертоліт. Чому, Саранцев пояснює так. Чи все-таки йде дуже велике задимлення, дуже великі незручності, особливо для дітей, особливо для тих, хто хворий на астму там, чи на інші якісь там легеневі захворювання. Нагадаємо, через задимлення заняття у школах 4 сусідніх селищ скоротили. Уроки тривають з 10 ранку до 2 дня. На запах гарі від пожежі також скаржаться жителі Чугуєва, розповіла очільниця міста Галина Мінаєва. Заміри щодо наявності вуглекислого газу у повітрі провели сьогодні. Результати оголосять пізніше. Учні 4-ї та 1-ї школи Первомайського продовжать навчання в інших школах міста. Про це кореспондентам Суспільного розповів міський голова Микола Бакшеєв. Він каже, міськрада оскаржуватиме сьогоднішнє рішення суду. Ним скасували реорганізацію навчального процесу у школах номер 1 та 4. Софія Цвіткова далі по темі. Наших дітей перевели, получается, частину наших дітей, це 4-11 клас, перевели до 7-ї школи. Нам зробили гірше, і знову потрібно здавати гроші на утримання школи. На содержання школи. Марина Кравченко, мати чотирикласниці, до адмінсуду приїхала з Первомайського. 2 місяці тому депутати міста вирішили реорганізувати 2 школи. Їх закрили, а учнів перевели до інших навчальних закладів. Директори шкіл звернулися до суду. В загальній освітній школі номер 7 є великі проблеми з покрівлі, яка протікає, вікна старі, дерев'яні, не фарбовані. Під час дощу вода проникає скрізь вікна у приміщення. Враховуючи, що оспорюване рішення 1272 прийнято відповідачем без урахування думки жителів міст, прошу визнати бездіяльність Первомайської міськради, яка полягає в недотриманні обов'язку оприлюднити проєкт рішення відповідно до строків, скасувати рішення Первомайської міської ради номер 1272-6027 про реалізацію загальноосвітніх закладів. Чи можливо шляхом примирення вирішення спору? Вважаю, що ні, ваша честь. Вважаю, що ні. Ваша честь, відповідач не визнає позовні вимоги, виключно компетенції сільських, селищних, міських рад щодо реорганізації або ліквідації навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням місцевої ради. Бачите, питань соціальних багато, в тому числі говорять, що потребують ремонту ті школи, до яких приєднали ці школи. То можливо ці питання якось поступово і вирішити саме в такому руслі. Про необхідність закрити школи номер 1 та номер 4 мер Первомайського Микола Бакшеєв заявив торік. Пояснив, це допоможе заощадити гроші міського бюджету. Цьогоріч у червні депутати підтримали пропозицію. Тоді батьки та діти вийшли на пікет. Ми приходили, і нам була конкретна відповідь. Так вирішено. Батьки в шоці від того, що зараз відбувається. Мені, наприклад, хоч і стало ближче до школи, але я від цього більш задоволеною не стала. На території Первомайська, міста Первомайський, на сьогоднішній день функціонує понад 7 шкіл. Вони фактично загружені лише на 50%. Ми хочемо зекономити грошові кошти, які є на сьогоднішній день наявні, і відправити ці кошти на ту ж, скажімо, ремонт інших шкіл. Засідання у справі тривало 3 години. Скасувати рішення Первомайської міської ради від 25 червня 2019 року номер 1272-60/7 про реорганізацію шляхом приєднання Первомайської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 Первомайської міської ради Харківської області до Первомайської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 Первомайської міської ради Харківської області. Задоволення інших позовних вимог – відмовитись. Такий самий позов надійшов до суду від працівників 1-ї школи. Суддя нам пропонував, так як матеріали справи у нас аналогічні, як і в 4-й школі, щоб не затягувати. Суддя нам запропонував, так як у нас матеріали справи такі ж самі, як у 4-ї школи, щоб не затягувати, він запропонував нам написати заяву і рішення суду нам надішлють на пошту. Гадаю, рішення буде аналогічним.
Я думаю, буде аналогічно. Що це означатиме для учнів та шкіл, кореспонденти Суспільного намагалися з'ясувати в мера Первомайського Миколи Бакшеєва. За його словами, міськрада нині чекає на повний текст ухвали. Ми зараз не розуміємо, чому саме ухвалено саме таке рішення. Вони навчатимуться в тих школах, яких і зараз навчаються. Рішення, яке нам сьогодні було ухвалено, набере чинності лише після повної процедури оскарження. За законом на оскарження у сторін є 10 днів. Софія Цвіткова, Юрій Лаврененко. Новини на Суспільному. Харків. Дзеркальний струмінь закрили на реконструкцію. Відсьогодні там розпочали капітальний ремонт, розповів начальник ділянки Харків-Зеленбуду Степан Олещенков. За його словами, фонтан вийшов із ладу. Скільки коштують роботи та коли їх завершать, дізнавалась Маргарита Дешкіна. Біля фонтану підрядники зварюють металеві конструкції. Керує роботою виконроб Артем Долгих. Матеріалу ще немає, є тільки огорожуємо територію, щоб була огорожена будівельна площадка. Матеріалів ще немає. Зараз огороджуємо територію, щоб був відгороджений будівельний майданчик. Буде реставрація фасаду з заміною комунікацій у чаші фонтану. І заміна всього благоустрою тут. Мощення, реставрація граніту, підсвітка. Замовником виступив департамент комунального господарства Харківської міськради. Його директор Олексій Богач вартість та строки робіт не уточнює. Порадив шукати інформацію на сайті публічних закупівель «Прозоро». За даними сайту, відновити фонтан планують майже за 21 мільйон гривень. Тендер провели в червні. Переможцем стала київська компанія «Планета Бут», яка вже ремонтувала сад Шевченка. Вона знизила початкову вартість на понад мільйон гривень. Реконструкція водограю планова. Про це телефоном розповів начальник ділянки фонтанів Степан Олещенков. Вот он был на подходе выхода из строя. Последний раз трубы менялись в 2007 году. За это время очень сильно износились. Работы по замене труб, по замене плитки, отделка вся. Также ротонда заново покрасится, новое освещение на ротонде будет. Ну, собирались закончить в этом году, то есть до холодов еще. Ну це вже просто смішно. Кожного разу щось відкривають, щось зачиняють. Напевно, буде ще якийсь пам'ятник комусь, якась лавочка може. Чому обрали цю компанію для проведення робіт, розповідає представник антикорупційного центру Володимир Ірисенко. Як тільки підписується договір з інженерною компанією «Планета Бут» 9 липня, 9 же липня підписується додаткова угода, в якій закладується зовсім інший принцип, що оплата проводиться через 30 днів після підписання кожного поетапного акту виконаних робіт. Тобто міська рада має змогу в ручному режимі регулювати, чи сплатить вона взагалі ці кошти і коли сплатить. Ми взагалі не бачимо, для чого це робиться. Міська рада не проводить жодних громадських слухань, не викладає жодних планів, що вона взагалі буде ремонтувати. Маргарита Дешкіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. «Лебедине озеро на воді» – таку балетну постановку готують артисти Харківського театру «Схід-Опера». Хореографічну постановку для танцюристів здійснив французький балетмейстер Йохан Нуса. Таку виставу у Харкові покажуть уперше, розповів диригент-постановник Дмитро Морозов. Як до прем'єри готуються артисти балету, розповість Світлана Стеценко. Солісти Харківського оперного театру відпрацьовують елементи з балету «Лебедине озеро» «Воте фентезі». Усі постановці вони виконуватимуть головні ролі. Це дві партії, по суті. Це білий і чорний лебідь. Дві протилежності. Білий – чистий, добрий, світлий образ. Чорний – це підступна, зваблива, зла Оділія. Для мене це буде перший досвід у «Лебединому озері». Її партнер Андрій Козарєзов каже, виконуватиме роль принца Зігфріда втретє. У воді такі рухи складніше виконувати, тому що є опір, щоб робити стрибки, і підлога слизька. Тобто складно відштовхуватись від підлоги, тому що ми звикли на лінолеумі. Є гарне тертя з підлогою. Можна відштовхуватися, можна обертання зробити, то на воді все це зробити, ну, дуже складно. Очень сложно.
ось тут буде все происходити, отут, от у цьому величезному піддоні, в якому буде вода. І отут буде працювати наш балет на нашій же сцені. Для цієї вистави на головній сцені оперного театру встановлять басейн, розповідає диригент-постановник Дмитро Морозов. Приблизно 100 квадратними через цю ширину сцену, і, мабуть, аж десь от до сюди. Технічно дуже складна вистава, бо якщо тут вода, зрозуміло, у нас тут влажність, вологість буде збільшуватися. Ось так артисти харківського балету репетирували виставу. Хореографічну постановку здійснив французький балетмейстер Йохан Нуса, говорить Морозов. Ось на цьому місці було споруджено поддон, який заповнювався водою. І тут відбувалися репетиції, ну десь там 10-12 репетицій, поки тут був балетмейстер Йохан Нус. Ми тут вже відпрацьовуємо і оперні сцени. У цьому балеті танцюватимуть півсотні артистів, говорить заступник генерального директора «Схід-Опера» Ігор Тулузов. Почали підготовку десь наприкінці цього року, але технічно ми почали готуватись на початку цього року. Там дуже багато певних таких технічних вимог, які треба виконувати. Перш за все, це підтримувати температуру води, тому що ви ж розумієте, там потанцювати в холодній воді десь 15 хвилин, це вже дуже незручно. Прем'єру вистави покажуть на початку листопада. Світлана Стеценко, Костянтин Ликов та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Як би виглядала інстаграм-сторінка Олександра Довженка, можна побачити в обласному центрі культури та мистецтва. Виставку архівних фото відкрили до 125-річчя з дня народження кінорежисера. Для неї підготували розкадровки з фільмів та QR-коди. За допомогою останніх відвідувачі можуть прослухати аудіоекскурсію та пройти тести на знання біографії Олександра Довженка. Довженко-фест у Харкові відкрила виставка про життя і творчість українського кінорежисера, драматурга та письменника. Експозицію представили в обласному центрі культури і мистецтв. Тут плакати, світлини та репродукції малюнків Довженка. Виставка інтерактивна. Перевірити знання з біографії митця можна за допомогою ось цих спеціальних кодів, розповідає працівниця центру Оксана Бугайченко. Можна пройтися, маючи телефон і сканер на ньому QR-кодів. Можна сканувати цей QR-код і вийти на сторінку, де є завдання. Наприклад, тут завдання буде з камерою. Треба буде щось її взяти, покрутити, щось з нею зробити. Також, каже Оксана Бугайченко, за допомогою цих кодів можна прослухати персональну екскурсію у власному смартфоні. Аудіогід складається з 6 частин про життя та творчість Довженка. Ще на виставці, як ви помітили, можливо, є такий цікавий хід вікна інстаграму. Тобто ми своєю метою бачили і у виставці, і в Довженко-фесті популяризувати творчість нашого видатного мешканця серед молоді в тому числі. На стінах карикатури та шаржі на друзів, які малював Довженко, коли жив у Харкові. Це було у 20-х роках минулого століття. Про цей факт з біографії режисера дізналась вперше, каже відвідувачка Валентина Тимків. Знала його твори, бачила його фільми. Ну, ви знаєте, цінна особистість, така багатогранна, така цікава. Я не знаю, оцінена, неоцінена. Ну, то ж недооцінена, це точно. Уляна Борсук говорить, після цієї виставки ще раз перечитає твори Довженка. Звичайно, ми проходили в школі, як і всі. Це «Зачарована десна», «Україна вогні». Тобто це на слуху. У нього такі вдумливі твори, такі, що треба посидіти, щоб дізнатися. Довженко-фест у Харкові організували вперше, розповідає працівниця центру Оксана Бугайченко. 6 заходів, присвячених українському письменнику та режисерові, триватимуть до 17 вересня. Анастасія Посохова, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Більше інформації шукайте на сторінці ЮАХарків у Фейсбук та на сайті каналу, а далі ефір продовжить програма «Тема дня».